До виборів майже два місяці, а спостерігачі вже фіксують перші серйозні порушення в областях. Про недобросовісну агітацію з боку кількох кандидатів у президенти вже заявили в громадських рухах «Опора» та «Комітет виборців України». Про створення регіональної мережі з підкупу виборців заявив народний депутат Андрій Немировський. За його даними, технологічні групи однієї з партій організували схему, за якою так звані старші виборчих дільниць через агітаторів контролювали дані про людей, готових продати свій голос. В документах, які оприлюднив нардеп, фінансові звіти, вказівки щодо обходів під виглядом громадської організації, зразки анкет та поетапні кроки виконання доручень із підкупу. Усі матеріали передані в прокуратуру та поліцію. Нардеп також проситиме силовиків надати захист людині, яка передала ці відомості і дозволила їх оприлюднити. Під час проведення нарад, зустрічі з виборцями, зібрань, приватних бесідах пропонують прихильникам віддати свій голос за кандидата в президенти Юлію Володимирівну за матеріальну винагороду в сумі 500 гривень. Половина до голосування, інша половина після. За наявною інформацією, групи для підкупу виборців створені як мінімум в двох областях України, що свідчить про можливу їх наявність в інших регіонах. В Україні вже був прецедент реальної кримінальної справи за фактом підкупу виборців. Після місцевих виборів жінка з Кілії, що на Одещині, отримала реальний термін – 5,5 років позбавлення волі.